Кількість хворих на гострі респіраторні інфекції закарпатців впродовж тижня збільшилася. За допомогою до медиків звернулося понад 5 тисяч краян. Найскладніша ситуація на Хущині. Перевищеними залишаються епідемічні пороги у Воловецькому та Мукачівському районах. Більше половини недужих – діти. Майже 200 з них, переважно у віці до 4 років, госпіталізовані. З метою попередження поширення інфекцій призупинено навчання в освітніх закладах на Воловеччині та Ужгородщині, а також в обласному центрі. Лабораторно підтверджено циркуляцію в регіоні вірусів парагрипу, аденовірусу та одного із штамів грипу.